Thank you.
160 гривень. That'll fit there in 160 гривень. Thank you.
Next stop is, we call it Ринченко Street. Важность разовой поездки и проплате банковскую карту весен кривым. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій карті киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Thank you.
Челябинск, Челябинск.